І знову новини у файному ранку. Цієї доби лікарі швидкої в області 430 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 148 разів, а за ніч 59. Госпіталізували в обласному центрі за добу 28 людей, а за ніч 10. Повідомлень щодо травмованих до лікарів не надходило, медики надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, головні болі, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Нагадую, що сьогодні деякі будинки Тернополя залишатимуться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами: вулиця Наливайка, будинки від 1 до 18 і Броварна від 37 до 49, непарні номери в приватному секторі. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу в Тернополі народилося 16 немовлят. У Тернопільському обласному перинатальному центрі матері і дитини народилося 11 дітей. 5 хлопчиків і 6 дівчаток. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. І у перинатальному центрі Тернопільської міської лікарні номер 2 народилося 5 діток. 4 хлопчики і 1 дівчинка. Повідомила чергова медсестра Тетяна Стойко. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі!